Всім доброго здоров'я, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода». Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Раді вітати всіх вас, хто завітав до нас на YouTube-канал. У нас черговий робочий деньок, дуже насичений, роботи дуже багато. Друзі, вас хочу попросити, як і завжди, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаючкою. Для вас це не важко, а для нас це дуже приємно. Не скупіться, пишіть коментарі, для нас це дуже і дуже важливо. Що у нас на порядку денному, друзі? Першочергово, як і завжди, обслуговуємо крякаючих, мекаючих, хрюкаючих. Як ви бачите, на задньому плані частина із них уже приступила до споживання корму. І перемістимося разом з вами на город. Трішечки покажу вам, що ми зараз робимо. Ну, робимо ми на городі, звичайно, те, що і більшість людей у селі в цьому році. Почали ми і приступили до збору урожаю картоплі. Якщо чесно, я результатом дуже здивований. Здивований приємно, тому що такої картоплі не було в нас дуже і дуже давно. Ну і якраз от безпосередньо на городі розберемо, що ж стало запорукою такого гарного і якісного урожаю. Капусточка наша також потихеньку дозріває. Звичайно, полив твора дива. Що стосується картоплі, перший сорт із 4 ми вже прибрали. Якщо говорити конкретно, на оцих 2 луночках була посаджена бананка. Результат, повторююсь, ну, максимально, я би так сказав, ідеальний. Ну, більшої і кращої картошки годі і чекати. До речі, в коментарях можете написати, можливо, хто садив в себе картошку, оцю от бананку, як вона у вас, у ваших районах, регіонах себе зарекомендувала. Ця з'явилася, можна так сказати, відносно нещодавно на нашому городі. Третій рік ми її садимо. Якраз от 3 роки тому до мене приїжджали люди із міста Ромни по поросяток. Ну і в розмові, перед тим як ми домовлялися про зустріч, вони сказали, що вони займаються професійно селекційними роботами у напрямку картоплі. В них там дуже багато сортів картоплі були. І якраз от вони нам порадили безпосередньо бананку. Ми взяли буквально там 2 відерця на пробу. Перший рік висадили, якщо я не помиляюсь, в районі 3 рядочки. Ну і з 3 рядочків ми за 3 роки масштабувалися до отаких от масштабів. Дійсно, люди дали гарні якісні поради. І, в принципі, відштовхуючись від нашої кліматичної зони, росте вона дуже гарно, виростає також дуже якісною. Хоча для неї дуже важлива волога. У перший рік була відносна засуха і вона була така, ну, доволі посереднього розміру. В тому ж році і в цьому році, ну, я вам знову ж таки трішечки пізніше покажу, дійсно, картопля бомба. Що стосується городини, якщо чесно, в цьому році, ну, просто-напросто гріх на щось скаржитися. В принципі, на сьогоднішній день все дуже непогано росте, зважаючи, що літо було доволі тепле, вологи було чимало. Єдине, що от хочеться зазначити, в тому році картопля плюс-мінус, але от на протязі тижня вона вся дійшла і ми її копали буквально в один день. В цьому ж році бананку ми вже прибрали, белороса є ще, поліське джерело. Ну, взагалі куча різного роду селекцій і картоплі у нас на городі пробувалися, і слав'янки. Ну, слав'янка нам подобалась, гарні, велетенські, я би так сказав, кінські розміри має, але єдиний її недолік, що вона реально дуже сильно гниє. Ну і, в принципі, дуже погано зберігається. Ну, я не про те, як ви бачите, просто реально ще зеленюща картопля, ще вон жуки її їдять. Тому оцю от картоплю навіть не знаю, ще, я думаю, добрих недільки 2, а то й 3 потрібно буде чекати нам, ну, поки вона дійде і дозріє. Трішечки пізніше, коли почнемо копати решту сортів, покажу вам, що представляють інші сорти і як вони вродили. Ну і, в принципі, все в деталях вам покажу. Помідорчики в цьому році також вродили на славу. Скільки вже їх зібрано за цієї плантації, якщо чесно, навіть і порахувати дуже важко. Ну, тим не менше, у дуже багатьох наших близьких, знайомих така от явна і основна проблема, яка була притаманна, в принципі, і помідори якраз от
дуже багато вологи не переносять. У більшості людей помідори погнили через дощову погоду. Але так як мамулька наша має просто такий велетенський досвід у сфері от домашньої, як я би так сказав, агрономії, вчасно обробляли їх, ну і в принципі шкідники якраз і різного роду болячки минали наші помідорчики сторонами. Ну, ось результат того, що ми зібрали. Рука, ну і на фоні руки реально картопля просто коняча. Те, про що я вам і говорив. Їстівну картопельку вже відібрали, занесли у погреб. Картопелька також відібрана. В кущі її родить чималенько. От єдиний нюанс такий, на який потрібно звертати увагу. Якщо звичайним таким, можна так сказати, дідовським методом ми копаємо картоплю вручну лопатою, то картопля якраз от родить по всьому діаметру куща. Тобто потрібно гарненько розкопувати кущ, тому що вона, ну якби не в центрі, можна так сказати, знаходиться не при кущі. Вона полого розлазиться по кущику, тому на це потрібно звертати увагу. Ну і для нас, в принципі, я не побоюсь цього слова, що ця картопля має право на життя у нашому городі, тому що вона дуже смачна і при варці, і при жарці, ну, таке враження, неначе уже із додаванням масла. До речі, повторюсь, хто готує, в кого є у господарстві отака от картопля, будь ласка, діліться своєю думкою, враженням, чи розділяєте ви нашу точку зору. Друзі, що в цьому році бажало бути краще, якраз от те, що я дуже-дуже люблю, це кавунчики. Не пішли вони в цьому році у нас. Після того, як ми їх посадили, була така доволі серйозна засуха на протязі десь місяця. Ну і зійшли вони дуже пізненько, якраз от це огоньок вискочив, декілька буквально кавунчиків тут у рядку вродило, ну їх небагато в принципі, а решта сорту вони зійшли погано, зав'язь почала в'язатися, нав'язалося їх дуже багато, але часу і вологи їм не вистачило для того, щоб ну, якби ми отримали той результат, який ми бажали. Кинулись їх поливати, але то було вже пізно. Ну, але не все, як то кажуть, і завжди по плану. Кажуть, кавуни то таке. Значить, в принципі, городина в цьому році, я би так сказав, навіть дуже і дуже удалася. І що ж якраз тому виною, що ми робили, чи що ми не робили, щоб отримати такий результат. Друзі, весною, як хто слідкує за нашим каналом, ви бачили, що ми активно удобряли наш город свинячим перегнойчиком, який відлежався 2 роки. Там мені активно в коментарях писали, що не потрібно ні в якому разі вивозити на город якраз оцей гній, де є терса, тому що ну, це негативно повпливає. Ну, як ви бачите, негативно, не дуже сильно воно повпливало. В принципі, перегній, гарна сонячна погода і достатня кількість вологи – запорука успіху. В принципі, нічого іншого ми в якби, городину нашу не вносили, нічого і ніякого підживлення більше не робили. Органіка, органіка і ще раз органіка, запорука успіху, ну і плюс волога, відповідно. Зараз швиденько погодуємо наших манюнчиків і біжимо далі працювати. Всі наші ушасті обслужені, можна від них тікати. Дівчатка, як ви бачите, наші також ласують вітамінками. Покришена крапивка, її у нас в березі просто тьма тьмуща. За рахунок того, що ми робили декілька укосів травички, маленька крапивка лізе. Ну і, в принципі, до пізньої осені наші курочки їдять, можна так сказати, вітамінну базу природню. Ну, але, в принципі, корм у них дуже гарний, якісний, збалансований. Премікси, макуха, крейда, зернова група. В принципі, можна би було так сказати, що воно їм і не потрібне, але я думаю, це зайвим не буде. Наші красунчики також потихеньку нямають. Скоро ми будемо їх нямати. Кучерявки нямають кукурудзні відходи, потрібно їх прибирати. Лежать вони в нас вже достатньо довго. Ну і, в принципі, нам потрібно якомога швидше звільняти площу під новий
майбутній урожай. Ну, якраз от свинки, гусочки, овечки нам активно допомагають у цьому процесі. Так, друзі, що стосується нашої роділочки, вчора все ретельно повимітали, повигрібали, провели вологу дезінфекцію мультикліном Аква. Сьогодні, або, я думаю, скоріше за все, завтра обробимо усе сухою дезінфекцією. Ну і підготовка наша завершена. Якраз от і ми зробили все від себе можливе для того, щоб наше родільне відділення підійшло у повному озброєнні до опору. Ще, друзі, зовсім скоро одна із задач, яку нам потрібно буде реалізувати, це підпускати нашого байрактарчика до наших дівчаток для того, щоб він якраз от учився виконувати свої прямі обов'язки, тобто проводити запліднення. Сподіваємося, що у нас буде проходити все вдало. Будь ласка, підтримайте нашого байрактарчика, побажайте йому успіху. Ну і знову ж таки, все, в принципі, що стосується галузі свинарства, як і завжди, стараємося вам максимально висвітлювати, друзі. Так що, якщо у когось є якісь важливі питання, які вас цікавлять, або ну, ви хочете на них отримати відповідь у форматі відео, обов'язково пишіть свої питання, пропозиції, будемо із превеликим задоволенням все це вирішувати. Ще я знаю, що величезна кількість питань накопичилась, на які там багато глядачів і підписників просили дати відповідь. Друзі, обов'язково будемо повертатися і до цього. Розпишемо і поговоримо те, про що я вам обіцяв, собівартість поросятки на сьогоднішній день. Ну і ще ряд таких питань, на які я обіцяв підписникам дати відповідь. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, натискайте вподобайки, для нас це дуже важливо і дуже-дуже приємно. Ще раз повторююсь, друзі, підтримайте українськомовний канал, українськомовний контент, тому що ну, для нас це дуже-дуже важливо, все те, що ми робимо. Так що з вами, як і завжди, був канал «Будні свиновода». Ми продовжуємо працювати. Друзі, бережіть себе, мирного всім неба, всім вам, рідним, близьким. До нових зустрічей!